Я навіть, знаєте, я навіть добре розкажу. Я навіть став зараз заручником такої ситуації, коли, знаєте, що такий ефект незакінченої дії. Ми почали робити виставу 1900-й «Легенда про піаніста». Досить прекрасна історія, і вона досить зараз не просто цікава, вона досить збігається з тими відповідностями, які є навколо. І заслужений актор, артист України Павло Чірва пішов для того, щоб роздрукувати текст на нашу першу чітку, і його забрало ТЦК, змусило вимкнути мобільний телефон. В мене вкрали актора, і знаєте, а я все одно вірю в те, що буде той момент, коли він повернеться, ми обнімемось, я скажу: Павло, скільки тобі треба? Тиждень, два, три, скільки? Ти там відмийся, відіспись, я розумію, що ти втомлений, і давай зробимо цю виставу. І закриємо цей гештальт. І поки що це така рана, яка, я розумію, ніхто не сприймає, мабуть, з власті мущих мою якусь духовну біль з цього приводу. Але мені дуже боляче. Дуже боляче. І це, знаєте, це як поки що не народжена дитина. І мені дуже прикро, що це сталося в такий спосіб. І начебто, знаєте, начебто нас виловили на вулиці, нас, українців, в українському театрі, виловили на вулиці як дезертирів. Мені дуже соромно від цього. Саме від цього. Якщо будуть дивитись це відео, хай, чесно, немає в нас дезертирів, не було ніколи від слова взагалі. І кожен з нас готовий боронити неньку Україну. Готовий. Але, хлопці, давайте домовимось. Не робіть такого більше. Не ламайте і не забирайте людей з вулиці. Ну, мабуть, все.